Телевізор. Які асоціації викликає це слово? Зомбоящик чи джерело надійної інформації? Воно узагальнює у собі увесь дух ретроградної державної пропаганди. Але чи ефективна ця пропаганда? Чи виконує вона своє завдання? Чи можете ви згадати, коли востаннє дивилися телепрограму? Згідно з останніми дослідженнями, українці надають перевагу інтернет-контенту, але й телекомпанії нікуди не зникли. Телебачення – це не просто майстер-шеф та голос країни. Це величезний бізнес, активи якого не заводи й шахти, а довірлива аудиторія. І, звісно, медіакомпанії – не дешева забавка. Але чому такі значні вкладення останніми роками себе не виправдовують? Хто ж винен у ситуації? Вітаємо усіх поборників нової цивілізації! Ви на каналі Робітничого фронту України, і сьогодні ми поговоримо про українські медіа. Почати варто з розуміння того, хто ж створює і, головне, контролює усе те, що потрапляє на блакитні екрани. Дійсно, у довоєнні часи олігархи володіли своїми каналами і промивали мізки населенню через контент своїх студій. Але з початком війни ситуація нібито змінилась, і замість конкуренції настала ера національної єдності. Державний комітет телебачення та радіомовлення України у рамках Закону про медіа зосередив у своїх руках ключові інструменти регулювання інфополя і творення державної пропаганди. Посилення Держтелекомрадіо відбувається на тлі розвитку неприємних для влади трендів. І хоча придворні соціологи і звітують про зростання оптимізму, водночас вони змушені визнати наявність проблем у політиці інформаційної опіки громадян. За результатами нещодавнього соцдослідження, кожен п'ятий українець на питання, що із наведеного найбільше псує вам настрій, обрав відповіді перегляд телемарафону «Єдині новини», і натомість лише 5% опитаних заявили, що телемарафон їх бадьорить. Загалом, монополізація медіапотужностей в Україні відображає типову для нашої країни ситуацію, коли економіка розділена між олігархами. Кістяк складається з умовного олігополії Ріната Ахметова, Ігоря Коломойського та Віктора Пінчука. За останнім, до речі, у давній, вельми тісній зв'язці стоїть іноземний капітал. Наприклад, «Українська правда» і «Нове Время» належать гендиректору Dragon Capital Томаш Фіалу, інвестиційному партнеру фонда Сороса. Красномовним фактом є те, що «Єдині новини» та інформаційний субстрат, яким вони годують людей, є об'єднанням ресурсів вище названих панів. На чиєму боці виступає ця збірна, цілком очевидно. Однак, телевізор поступово, але неминуче починає програвати холодильнику, особливо якщо останній порожній. Навіть усупереч колосальним коштам, які вкладаються в телевізійну гіпножабу з різних джерел. Експерти стурбовані нудотністю пропаганди та її низькою ефективністю. Вони вбачають у посиленому Держтелекомрадіо певний засіб підбадьорення похмурого марафону, нарікаючи: на єдині новини з державного бюджету виділяють мільярди гривень, а тим часом втрачається розмаїття медійного ландшафту України. І якщо вчасно не втрутитися, то відновлювати буде нічого. Як казав один вусань, у кожної помилки є ім'я. То чи не час познайомитися із цим іменем, щоб зрозуміти, куди ж зникають бюджетні мільярди? Майже десятиліття із часів Майдану незмінним керманичем Державного комітету телерадіомовлення є Олег Наливайко. Першою безперечною перевагою пана Наливайки є кадрово-комсомольська школа. 1984-91 рік він завідуючий відділенням політики і преси Львівського обкому ЦК Комсомолу України. Друга перевага – наявність чинного бізнесу, одним із спрямувань якого є, зокрема, діяльність у сфері телемовлення, консультування з питань інформатизації тощо. Крім того, Наливайко має прибагатий бекграунд роботи в медіа та бізнес-структурах, пов'язаних із Коломойським. Подивімося ж, як, маючи такого міцного господарника-керманича, Держтелекомрадіо рятує розмаїття медійного ландшафту. На що медіарятувальники витрачають кошти держбюджету, або, точніше сказати, народні гривні? Наприклад, нещодавно чиновники Держтелекомрадіо завершили розіграш дуже цікавого тендера на розробку та проведення комунікаційної кампанії з метою формування знань про євроінтеграційні кроки України та переваги майбутнього членства України в Європейському Союзі. Зокрема, серед держав-членів Європейського Союзу шляхом розміщення друкованої та або аудіовізуальної продукції. На надзвичайно важливу, першочергову зараз комунікаційну кампанію з держбюджету не пошкодували витратити 4 мільйони гривень. Ми вирішили з пролетарською прямотою поцікавитися,
на що конкретно витрачаються такі суми в умовах війни під заклики влади а-ля «усе для фронту, усе для перемоги». Отже, згідно з тендерною документацією, Держтелекомрадіо фінансує інформаційну піар-кампанію, яку виконавець має провести упродовж травня-серпня 2023 року. Про методи ведення кампанії в документації сказано, що це адаптація та або переклад готової інформаційної продукції та розміщення її в мережі інтернет, зокрема в соціальних мережах. Щодо самого заходу вказується, кампанія є продовженням урядової комунікаційної кампанії Embrace Ukraine, Strengthen the Union. Вона має посилити підтримку статусу кандидата на членство в ЄС у самій Європі. Триває аж з 2022 року, а ідентика кампанії доступна за посиланням. Як цільову аудиторію пропагандистських променів добра вказано громадян найбільших європейських держав-членів ЄС. Край цікаві деталізовані умови щодо цільової аудиторії. Географічні маркери чиновники Держтелекомрадіо доповнюють цілком конкретними соціальними, майновими та віковими таргетами груп споживачів, на яких має впливати офіціозна пропаганда. Серед мішеней – громадяни Німеччини, Нідерландів, Італії, Іспанії та Франції. Подивімося ж на опис завдань виконавця. Серед них – адаптація 4 уже готових відеороликів хронометражем до 60 секунд кожен. Адаптація 5 вже готових сторіс-сетів до відеороликів 1.4 та одного спільного для всіх роликів. Адаптація 5 вже готових інфографік. Адаптація 5 вже готових сторіс-сетів до інфографік 1-5. У розділі «Вимог до просування» вказано. Стосовно критеріїв поширення та ефективності охоплення перелічено такі показники. Показник охоплення має становити щонайменше 4 мільйони унікальних користувачів у Німеччині, Франції, Іспанії та Італії, 2 мільйони унікальних користувачів у Нідерландах. Загальна кількість користувачів цільової аудиторії 5 країн з усіма видами інформаційних продуктів з показом щонайменше 3 одиниць контенту на кожного унікального користувача має становити щонайменше 18 мільйонів. Тобто, якщо коротко підсумувати усе вище сказане, офіційний Київ вирішив солідно розщедритися на саморекламу в ЄС, вбухуючи 4 мільйони гривень на послуги посередника, який розганятиме соцмережами вже готові набори сторіс, короткометражних відео та інфографік. І чим же влада пропагуватиме європейців робітничих спеціальностей? Картинками зі статистикою новороджених чи кількістю студентів? Як це взагалі має переконати ставати на підтримання України? Чи брехне про 76% виконаних реформ для вступу в ЄС, коли схвалено Єврокомісією лише 2 рекомендації із 7? Цікаво, а чи є хоч залишки совісті в автора пропагандистських залипух Ярослави Прокопенко, менеджера European Union and Euro-Atlantic Integration Reforms Delivery Office? Цікаво, а чому менеджер Офісу реформ не знає реального становища щодо їхньої реалізації? Чи чесні реформісти брешуть нам уже близько 10 років поспіль? Питання це, звісно, риторичне. Безумовно, поза всякими сумнівами, це найважливіше з сучасних потреб, на які не шкода потрусити нещасний держбюджет. А людям потерпіти заради успіхів інстаграмних військ України в боротьбі за уми європейських обивателів. А хто проти цього, то, ймовірно, зловредний бот Кремля. До речі, щасливий переможець тендеру ТОВ Медіахаб уже далеко не перший рік є завсідником подібних тендерних вікторин не тільки від Держтелекомрадіо. Він завжди перемагає за вельми цікавих обставин. Наприклад, восени 2022 року Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» витратив майже 2 мільйони гривень на послуги із популяризації проєкту через банерну та відеорекламу, Google Display Network та YouTube. А у 2021 році та ж компанія освоїла 3 мільйони гривень від Держагентства розвитку туризму України на розміщення відео, аудіоматеріалів у мережі інтернет на ринках першого пріоритету Туреччина і Польща. Або ось торік держпідприємство Центр захисту інформаційного простору України розміщувало тендер на 220 тисяч гривень, тема якого звучить таким чином – «Книга для зміцнення національної єдності». З'ясувати, хто стоїть за успішною компанією Медіахаб, не так уже й легко. Формально юридична особа зареєстрована на такого собі Михайла Пересунько та його родичів. Цікаво, що пан Пересунько є співзасновником суспільної організації «Кришталеві джерела».
Серед інших співзасновників значаться такі цікаві персони, як, наприклад, Віталій Шевченко, екс-народний депутат, колишній керівник Нацради з телебачення і радіомовлення, тісно пов'язаний з різними фондами діаспори. Згідно з публічними реєстрами, пан Шевченко має безпосередній стосунок до дуже цікавих комерційних організацій, де ланцюжок загальних бенефіціарів тягнеться до не менш цікавих юридичних осіб, за якими стоять не менш цікаві особистості. Також у числі засновників кришталевих джерел Єгор Стефанович, який значиться директором держпідприємства «Центральний ремонтний завод засобів зв'язку», а також Суспільного союзу «Український фонд енергоефективності та енергозбереження». Як бачимо, за всіма цими схемами тендерів і поставок стояв не дуже простий і вже дуже вицюватий тил бенефіціарів із різних заможних і важливих панів. Загалом, на інстаграм-баталіями та саморекламою за бугром єдиними живе медіабізнес. Особовий склад апаратників Держтелекомрадіо, які здійснюють такі важливі стратегічні закупівлі, сам мусить бути належним чином забезпечений усім необхідним, щоб ефективно працювати на благополуччя народу України. Лише винятковою важливістю роботи чиновників цієї структури можна пояснити закупівлю, наприклад, рідкого мила за ціною понад 1500 гривень за одиницю, або туалетного папіру і паперових рушників за майже 9000 гривень. Отримання окропу, щоб ганяти чаї, також супроводжується певним шиком для співробітників відділу. Для цього на тендері за майже 6000 гривень було куплено електрочайник, червона ціна якого становить приблизно 1000 гривень. Ну а вершиною піраміди тендерного забезпечення, мабуть, є покупка клея-оливця за 145 гривень. Водночас роздрібна ціна цього неймовірно важливого канцелярського інструменту становить близько 15-20 гривень. Вельми примітна і приватна компанія, яка дістала право забезпечувати держструктуру усім необхідним стафам у рамках тендерних процедур. ТОВ «Центр АТРейд» була заснована у 2017 році. Статутний капітал контори становить 1000 гривень. Основний вид діяльності – оптова торгівля іншими товарами господарського призначення. Директором, засновником і власником юрособи формально значиться така собі Наталія Ізмаїлова. Де-факто, ця компанія «Роги й копита» зареєстрована на ноунейма, але залучена в забезпечення різних державних структур і органів на мільйони гривень. Серед замовників – Департамент патрульної поліції, Державна податкова служба, Головне управління поліції, Український національний офіс інтелектуальної власності та інновацій тощо. Пік її діяльності припав на 2022-2023 роки, і з деталями вкрай нетривіальної історії успіху цієї фірми можна ознайомитися на офіційному сайті Держзакупівлі онлайн. Здавалося б, чіпляємося ми до якихось дрібниць – туалетний папір, мило, чайники, клей-олівець. Однак згадайте про ці та подібні дрібниці, коли з блакитних екранів начальство агітуватиме вас максимально консолідуватися і розповідатиме, що боротьба з окупантами вимагає важких, героїчних та інтенсивних зусиль. За цих обставин часом важко позбутися враження, що представники пануючого класу є марафонцями єдиних новин. Перші особи держапарату сприймаються і позиціонуються як інформаційний бренд, ходяча реклама, яка націлена на монетизацію своєї медіаактивності та популярності. Вельми показовим у цьому відношенні є акція на кшталт випуску колекції лімітованих марок з автографом Залужного. На кожному конверті з марками стоїть автограф головнокомандувача ЗСУ. Усі марки продаються на аукціоні, стартова ціна становить 5000 гривень. Усі виручені кошти передадуть на потреби Сил оборони. Здавалося б, у формально-понятійних категоріях мовиться про головнокомандувача країни, яка воює, а не про черговий сезон «Фабрики зірок» чи «Україна має талант». Утім, яка різниця? Якщо усе це дає змогу утримувати біля телевізора пересічного українського трударя, а головне – його похмурі і потенційно далекосяжні, тяжкі роздуми про порожній холодильник. Перед тим, як остаточно поставити діагноз телевізійній машині пропаганди, варто докладніше вивчити холодильник, яка ця пропаганда має перемогти. Мабуть, усім і кожному відомо, наскільки критично складна ситуація склалася зараз в економіці України. Майже 50 надходжень державного бюджету забезпечуються за кошт зовнішніх кредитів, грантів та інших інструментів запозичень. Статті держбюджету на соціалку у вигляді зарплат, пенсій, стипендій, субсидій, пільг та інших соціальних виплат фактично стали об'єктами політики жорсткої економії в умовах війни. Безробіття стало реальністю для дуже багатьох співвітчизників.
За таких умов тарифи на увесь спектр житлово-комунальних послуг, ціни на продукти харчування та інші товари широкого вжитку тільки зростають, а інфляція з'їдає ті мізерні, поки що наявні доходи громадян. А мудрі законодавці, не покладаючи рук, вишукують дедалі нові способи поповнити змарнілу скарбницю коштом тих самих пересічних громадян. У цих важких умовах офіційні органи, волонтерські організації і, що особливо кумедно, банківські установи регулярно закликають зубожілих і соціально-економічно затероризованих маленьких українців скидатися і жертвувати на всілякі важливі ініціативи і прожекти. Однією з таких останніх акцій, що закликала до загальнонаціонального солідаризму в гривневому еквіваленті, став збір коштів для ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Кожна ваша гривня важлива, ніби голосом Левітана звертаються до нас ініціатори акції. Так, співвітчизникам пропонують колективно скинутися в шапку і затулити проломи в дирявому забезпеченні найважливіших державних служб. Не дуже витрачаються ні на рятувальників, ні на громадян, які безпосередньо постраждали від затоплення. Дійсно, кожна гривня важлива. Однак, якщо подивитися на те, як ці гривні сотнями тисяч і мільйонами витрачаються з держбюджету, місцевих бюджетів та інших відомих кошторисів, прямо зараз, у розпал кризи, економічної катастрофи і соціального апокаліпсису, охочих донатити крихти зі своїх кревних явно не додасться. І незважаючи на усю цю безрадісну картину банкетування під час чуми, на стрибкоподібне зростання рівня бідності в країні та загальне вкрай скрутне становище пересічних трударів, офіційна пропаганда бадьоро звітує про зростання оптимізму серед українців, а також їхньої впевненості, що події в країні розвиватимуться у правильному напрямку. Це реалії класичної екзистенційної битви холодильника проти телевізора. Порожнечу холодильника українського трударя влада пояснює труднощами воєнного часу і підживлює мовляннями про необхідність затягнути ремені і потерпіти до перемоги. А ось щодо достатку в телевізорі, навпаки, не діють не тільки вищеописані відмовки, а й із заздрісною щедрістю знаходяться солідні асигнування з тієї самої змарнілої держскарбниці. Результат роботи телевізора не відповідає рівню асигнувань, і це неспроста. Дивіться, у чому тут справа. Український медіапростір являє собою класичний приклад монополістичного капіталу. Цей ринок поділений між невеликою групою гравців, які щільно пов'язані з владою. І зараз, зіткнувшись із тим, що загрожує їхньому існуванню, а саме з повномасштабним вторгненням Російської Федерації, українські олігархи стали єдиним фронтом на захист вітчизни, але водночас не забуваючи її, цю саму вітчизну, трохи обкрадати. Здавалося б, на тлі важкої війни саме капітал, у чиїх інтересах насамперед війна і ведеться, має максимально вкладатися у ведення бойових дій і дбати про те, щоб кошти витрачалися максимально ефективно. Адже, як нам кажуть, у цьому уся сутність капіталізму – приватний власник ефективний тому, що діє з огляду на особисту вигоду. Але що ж ми бачимо? Ми бачимо, як ефективні власники спрямовують величезні державні кошти на розповсюдження малоефективної та малокорисної реклами в ЄС, як перші особи держави є насамперед медійними іконами, купаються у променях слави та поступово відриваються від реальності, і водночас вельми болісно реагують на критику на свою адресу. Я ж не лох. Чому ж так відбувається? Хіба бізнесменам не лячно, що у них усе отбере війна? Адже саме різноманітні активи завжди є головною метою будь-яких загарбників. Мало кого цікавлять бідняцькі халупи, їх просто нещадно нищать конфліктуючі сторони під час бойових дій. Отже, чому вони намагаються не просто перекласти тягар видатків на простих людей, а ще й заробити зверху? Відповідь на це питання, як заведено, можна знайти в економічному базисі нашого суспільства – суспільства капіталізму, де на першому місці гордо постає прибуток. Саме прагнення до нескінченного зростання капіталу, отримання нескінченного прибутку, є головним мотиватором і двигуном капіталістичного суспільства. Саме це призводить до воєн, злиднів і бідності. Адже окрім створення, без перебільшення великих речей, на певному етапі ця система починає руйнувати усе, що до цього створила сама, та поїдати людське м'ясо. Безконтрольний, ненаситний монстр, який не може перестати жерти, навіть дивлячись в обличчя смерті. Своєї смерті, і вже тим більше начхати йому на смерті наші. Самі вони не зупиняться. Вони не можуть, та й не хочуть. Безсердечна логіка конкурентної боротьби штовхає їх на жахливі вчинки.
Тільки наша єдність і рішуча боротьба можуть зупинити страшні жернова системи. З вами був Робітничий фронт України. Підписуйтесь на наші медіа, читайте матеріали на нашому сайті, приєднуйтеся до гуртків. Будемо разом будувати нову цивілізацію. Миру вам, товариші!